Ще два райони – Долинський і Петрівський – отримали допомогу в рамках благодійної акції «Турбота». Ініціатива належить президентові футбольного клубу «Олександрія» Сергію Кузьменку. Соціально-продуктові набори адресно доставляють жителям, які через карантин опинилися у скруті. Держава, на жаль, не в змозі надати повну і всебічну підтримку всім тим жителям, які цього потребують. Тому і люди з Петрівського району, яким, можливо, по якимсь причинам не дісталася ця допомога, її не вистачило, звернулися саме до керівництва футбольного клубу, щоб прийняти участь в цій акції і отримати допомогу. Благодійна акція стартувала трохи менше місяця тому. Вона згуртувала чимало олександрійців. Пакувати набори допомагають уболівальники футбольного клубу, а також волонтери, як дорослі, так і підлітки. До продуктових наборів кладуть борошно, цукор, соняшникову олію, макарони і ковбасу. Просто люблю робити людям добро, творити, коли їм приємно. Потрібно хоч трішечки робити цей світ добрішим, тому що я вважаю, що в світі і так дуже багато зла. І трішки потрібно вносити добро, і з цього добре починається. У числі перших, хто долучився до благодійної акції «Турбота» – тренери і гравці футбольного клубу «Олександрія». Якщо б команда знаходилась тут, я б теж сказав хлопцям, щоб вони допомагали. І дуже приємно бачити, що волонтери і наші вболівальники, які підтримують під час матчів, знаходяться тут для того, щоб допомагати. Це супер. Це великий респект нашому президенту, що він в таке час зробив такий проєкт «Турбота» і допомагає малозабезпеченим громадянам нашим. І не тільки їм, плюс ще лікарні, допомагає всім медработникам, закупають і ШВЛЄ, і маски, і респіратори. Від початку благодійну акцію Сергій Кузьменко ініціював для жителів Олександрії та Олександрійського району. Втім, за допомогою звернулися і інші території Кіровоградщини. Гаряча лінія «Турбота» працює з 21 квітня. За цей час до нас зателефонували 11 тисяч людей, здебільшого це мешканці міста Олександрії, Олександрійського району, але до нас також звернулися наші партнери з інших районів. Ми знайшли таку можливість допомогти їм і виконали це прохання. Хочу зазначити, що більше 5,5 тисяч людей вже отримали допомогу. Аби всі, хто звернувся на гарячу лінію, отримали соціально-продуктові набори, у будинку футболу кілька десятків волонтерів пакують допомогу від самого ранку до пізнього вечора. Безумовно, всі, хто зверталися на гарячу лінію, таку допомогу отримають. І для того, щоб це стало можливим, дуже багато людей працювало. Це працівники футбольного клубу, але самотужки ми цього зробити не могли. Тому ми просили допомогу молодих людей, волонтерів. Я хочу подякувати за те, що вони згодилися і впродовж цих 3 тижнів працювали і робили все можливе, щоб проект «Турбота» був ефективний і був реалізований. Ми працювали без вихідних, не буде винятком і ці святкові дні. Вони припадають, до речі, на 9 травня, на День Перемоги. І користуючись нагодою, я хочу щиро привітати наших ветеранів із Днем Перемоги, побажати їм доброго, міцного здоров'я і побажати миру Україні. Наталка Маринець, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН.